Вітаю з перемогою. Давайте пару слів по грі. Як можете її охарактеризувати? Ну, я скажу, що на даному етапі ми розглядали, то була перша наша контрольна гра за цей період, який ми працюємо. Да, хотілося подивитися ті напрацювання за певний час, які ми робили на тренуванні. Звичайно, скажімо так, ми два різні тайми грали, два різні були склади, дві різні тактичні схеми попробували. Да, у нас є декілька новачків, які треба було переглянути, як вони розуміють ту гру, яку ми пропонуємо. Тому, звичайно, знаєте, я знову ж кажу, що контрольні ігри, рахунок я тут не беру. Звичайно, є якісь моменти позитивні, є над чим працювати. Тобто більше інформатики ми одержали вже, знаєте, в ігрому. Бо тренування – то є тренування, а гра – то є гра. Гра більш, скажімо так, інформативна ситуація. Тому, я думаю, що, ну, знаєте, завжди приємно, яка б то товариська чи контрольна гра не була, починати з перемоги. Ми, я думаю, заслужено здобули і треба рухатися далі. Ви сказали, що гра є більш інформативною, ніж тренування. Цей матч вам дав змогу побачити, кого ви хочете бачити в складі, а хто, можливо, після цього збору відправиться додому? Ну, ви знаєте, я не буду конкретизувати. Є певні, скажімо так, моменти, які треба буде проаналізувати, подивитися, ще переглянути, да, бо більш, скажімо так, детально і, звичайно, якісь висновки зробити. І ми ті висновки, звичайно, зробимо. Да. Я ще раз повторюсь, у нас є група новачків, які приїхали сюди на перегляд. Звичайно, хотілося побачити їх в ділі. Ну, і будемо потім робити висновки. Ну, я їх завжди конкретизувати не буду, то наша внутрішня кухня, ну, я думаю, що у нас відкрита команда, да, ми ніколи нічого не приховуємо, тому, звичайно, не буде повідомлення. Ну, звичайно, зміни будуть, і будуть зміни, я скажу зразу, що я футболістів попереджав перед тим збором, то контракт чи не контракт, не має значення. Ну, да. Люди, які себе проявлять, ті і будуть рухатися далі з нашою командою. Загалом тиждень зборів у Винника вже позаду. Як можете оцінити роботу команди за ці 7 днів? Ну, команда тільки позитивно. Трошки погода нас підводить, як і в тому році, але от по якості, по бажанню, по тому, як футболісти сприймають наші вимоги, питань зовсім немає, вони молодці. Я тільки можу сказати добрі слова про футболістів, відносяться дуже професійно всі, все відлажено у нас, знаєте, і, скажімо так, в плані побудови тренувального процесу. Ну, а тут умови такі, які, ну, ви бачите самі, що гріх не працювати і не використовувати кожний день для того, щоб команді то було в плюс, а воно, до речі, то дуже багато плюсів я в тому плані. Добре, дякую вам велике.